на превеликий жаль, була дуже короткотривала відпустка, 2 тижні, але на протязі цих 2 тижнів вдалося з'їздити на відпочинок до моря, тому маса емоцій, маса вражень, ну і гарний відпочинок. Чисте море, гарне сонце. Взагалі я полюбляю тихий, спокійний відпочинок, і от у мене є хобі – риболовля. Тобто, ну, може бути зимово, але я більше полюбляю літню. Вранці приїздиш на риболовлю, отримуєш масу задоволення від спілкування з природою, тиша, спокій, співають пташки, і ти сидиш і відпочиваєш. Це друге літо, коли я не виїжджаю нікуди з України. Друге таке особливе літо. І найбільше мені запам'ятатиметься вихідні з друзями. Кожні вихідні з друзями тут, в Україні. Це дуже, дуже цікаво. Ніде не був. Ну, я живу в такому, я вам кажу, на дачі. Там багато, багато роботи. Так що на віддихання нема времени. Дуже подобається щось садити, щось прополоти, щось зібрати, щоб воно щось виросло таке. Отаке, отаке. Будні у нас такі. Хорошо провела. Що найбільше полюбляєте в літо? Я, чесно, що можна наїстись кавуна скільки хочеш. От я його наїлась, він мені ночі сниться. І утром, і днем. Я його наїлась, до схочу. Так, а може, що у вас є таке, що ви полюбляєте тільки в літо? Ну і літні вечори, так, звичайно, вони теплі, приємні, в колі друзів. Була в Одесі, взагалі ціле літо працюю, відпустка тільки в вересні. А так, в мене було 3 вихідних, я вирішила поїхати в Одесу. І там скуштувала веганські хот-доги. Це було відкриття цього літа. Я просто не їм м'яса. Ну, не можу назвати себе веганом, але м'ясо не їм. І от, ну, мені було дуже смачно. Було достатньо, скажімо так, моментів яскравих, але особисто для мене це поїздка на відпочинок з близькими. Так як я рідко їжджу з ними кудись, для мене це було... От, це класно було, круто відпочив. Нічого особливого, в основному відпустка, дома з дитиною і робота.